А людина живе у світі? Теж природи мала частина. Без довкілля не може й миті. На землі цій прожить людина. Без повітря і без водички, і без сонечка, і без неба, і без квіточки, і без травички. Та природу вивчати треба, щоб не скривдити, не зламати, а в гармонії з світом жити. Тож природу нам треба знати, бо прийшли ми у світ любити.